Астрологічний прогноз на 15 грудня. Овен. Активний творчий день, що дозволяє проявити свої таланти і здібності в різних сферах діяльності. З'явиться можливість легко вирішити професійні питання або змінити матеріальне становище. Великодушність і щедрість залучать нових союзників. Тілець. Ймовірно, вас чекає зустріч з друзями. Рішуче дійте у всьому і не випускайте ініціативу зі своїх рук. Не бійтеся братися за будь-яку роботу, хоча реалізувати свої плани буде непросто. Але завдяки впевненості в собі ви здійсните задумане. Близнюки. Сприятливі подорожі, перехід на нову роботу, спільні заняття в колективі. Хтось із близьких друзів потребуватиме вашої допомоги. Постарайтеся не звалювати їх проблеми на свої плечі. Від цього будуть тільки неприємності. Рак. Не виключено, що сьогодні вдасться нарешті позбутися від усіх проблем, пов'язаних з роботою. Нікому не довіряйте ініціативу. Завдяки наполегливій праці вам вдасться просунутися вперед у своїх задумах. Лев. Сприятливий час для звернення до державних установ, громадських організацій та органів влади. Якщо ви розірвали відносини з партнером, то всі питання з цього приводу будуть закриті саме сьогодні. Покінчивши зі старими помилками, не робіть нових. Діва. Сьогодні посилиться ваша чутливість і сприйнятливість прекрасного. Ви відчуєте прилив сил і з ентузіазмом приступите до роботи. З'явиться можливість легко зміцнити матеріальне становище, налагодити потрібні знайомства. Сприятливий час для здійснення задуманого. Терези. Сприятливий день для початку нових справ, комерційних поїздок, підписання документів. Проявіть ініціативу і вам все вдасться. У другій половині дня ваші марнославство і егоїзм будуть дратувати оточуючих і приведуть до конфліктів. Скорпіон. Сьогодні ви відчуєте агресію з боку оточуючих людей. Рекомендується стримувати свої емоції, щоб не допустити розриву відносин з колегами та знайомими. Другу половину дня присвятіть власному здоров'ю. Стрілець. Сприятливий день для критичного аналізу своїх можливостей і схильностей. Не виключено, що збіг обставин чи нове знайомство з впливовою людиною зіграє у вашому житті кардинальну роль. Сприятливі подорожі, заняття в колективі, романтичні побачення. Козиріг. День символізує вибір мети, захист принципів, концентрацію внутрішньої енергії. Ви відчуєте прилив сил і з ентузіазмом приступите до роботи. Ймовірно, ви зможете легко вирішити професійні питання, домогтися прориву в справах, втілити задумане в життя. Водолій. День відзначений моральним і духовним очищенням, подоланням сумнівів. Ви зможете відчути потребу в спілкуванні з батьками чи давніми друзями. Однак поліпшення матеріального добробуту не передбачається. Риби. Настрій багатьох буде коливатися від оптимізму до меланхолії. У першій половині дня через емоційну напруженість вам буде вкрай складно домовитися з партнерами і колегами. Не вирішуйте сьогодні важливі питання. Після зустрічі з близькими людьми ви отримаєте величезний заряд життєвої енергії. Це був астрологічний прогноз на 15 грудня.